Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам, як встановити приціл в грі Chicken Gun. В самій грі такої можливості немає, тому нам знадобиться програма Crossshire Hero. Ця програма встановлюється поверх екрана з грою і дозволяє додати приціл будь-якого виду. Для того, щоб встановити приціл, нам потрібно виконати такі дії. По-перше, завантажити і встановити програму Crossshire Hero. Заходимо в Play Market, прописуємо назву програми, завантажуємо, відкриваємо програму, надаємо весь необхідний доступ, вибрати приціл, який нам сподобався, налаштувати приціл за своїм бажанням. Також можна змінити прозорість прицілу. Після налаштування закриваємо програму. Відкриваємо гру Chicken Gun. Тепер приціл буде відображено поверх екрана з грою. Чудово! Тепер цілитись і вбивати ворогів стало набагато легше. Ось і все, друзі. Тепер ви знаєте, як встановити приціл в грі Chicken Gun. Дякую за увагу. Сподіваюсь, цей ролик був вам корисний.